Всім привіт! Сьогодні поговоримо про жіночий футбол. Ну, по-перше, це красиво. А по-друге, тільки в цьому виді спорту можна побачити неймовірні моменти, яких не побачити більше ніде. Отож, зараз на вас очікує супер підбірка курйозних випадків. Тут і фінти, і невдалі сейви, і розіграші, і... Взагалі, жіночий футбол краще дивитись, ніж про нього довго говорити. Тож, сідайте зручніше і поїхали! А на сьогодні на все. До побачення.